Завжди правдиве слово віще, все, що постало, зникне теж. Настане день, і смерть Бог знищить, одна любов Творця без меж. Проходять дні, проходять ночі, летять роки без вороття, збуваються слова пророчі, і в цьому істинне життя. Ще рік один Бог дав зустріти, хвала за ласку Богу сил, що Він для нас продовжив літо, свічу життя не погасив. Бог дав нам знов хліб-сіль, зібрання, чудові дні і вечори. Нехай же душ вогонь єднання ще у 100 крат ясніш горить. Так хоче Бог і хочуть люди, а щоб вогонь цей не погас, живіть по слову, в свято, в будні, використовуйте свій час. Слава Богу!